У Києві на співочому полі відбувся всеукраїнський з'їзд політичної партії «За майбутнє». На ньому були присутні представники усіх регіонів України, у тому числі і з Буковини. Делегати заходу одностайно ухвалили амбітне та необхідне рішення – брати участь у місцевих виборах 2020. Так як сьогодні якби поле бою є на Донбасі, так само от в нашому місті, напевно, в всій Україні поле бою – це освіта, медицина, наука, культура. І тому все ж таки ми бачимо в цій команді це саме тих професіоналів, які сьогодні йдуть рятувати ці галузі, йдуть допомагати людям. На місцях партія «За майбутнє» представлена сильними та потужними людьми, які працюють над розбудовою нашого краю. Це люди конкретних справ. 24 роки я народила першу дитину, місяць назад я народила третю дитину. І між дітьми 13 років різниці. Що змінилося? Абсолютно нічого. В кращу сторону для наших дітей, для майбутнього наших дітей не змінилося абсолютно нічого. Тому хотілося б, щоб наші мрії як батьків і мрії наших дітей, щоб вони дійсно реалізовані були саме в цій державі, в нашій Україні. А не думали би ми про закордон, про освіту за кордоном, про життя за кордоном. Під час з'їзду відбулася презентація програмних засад партії. Головний вектор розвитку політичної сили базується на зовнішньоекономічних та соціальних критеріях покращення життя громадян. Я завжди була аполітична людина. Я ніколи не думала, що я піду в політику. Становище в країні – це високі ціни, високий прожитковий мінімум. Це наразі зарплати низькі, особливо у нас у медиків. Медсестри не хочуть йти працювати, лікарі не хочуть йти працювати, за такі шукають тільки десь у приватних закладах, там де платять хороші заробітні плати. Тяжко і хочеться щось змінювати. Буковинські делегати окреслили план дій з подолання проблем нашого краю та висловили впевненість у тому, що злагоджені дії та командний дух, які продемонстрував партійний з'їзд, неодмінно приведуть партію до перемоги, аби без голосних гасел, без брехні, чесно і сміливо дивитися в очі своїм землякам. От основна мета політичної сили – за майбутнє.